Добрий день, хлопчики та дівчатка! Тема сьогоднішньої зустрічі – краса в природі. Спостерігаємо, помічаємо, радіємо. Ми продовжуємо тему рух, а на цьому тижні у нас буде тема рух в природі. Коли ми спостерігаємо за природою, то ми можемо помітити зміни, які відбуваються вмить. От, наприклад, небо було ясним, день був сонячний, виразно летіла хмаринка, все навколо стало темним, так? Небо стало хмарним. Зміни відбулися враз і дуже помітні. Але відбуваються деякі зміни дуже повільно. Але ж це не значить, що вони не відбуваються. Пам'ятаєте, як ми нашу цибульку садили в землю, ставили в водичку? Вона ж не в одну секунду ось так проросла. Ні. Вона поступово, в неї з'являлися ось ці росточки. Я відкрив вам секрет. Ось цю цибулинку я навіть у водичку не ставила і не садила в земельку. Тому що рух в природі відбувається ще й сам по собі. Ця цибулинка просто так лежала в ящичку і проросла. Вона ніби каже: візьми та посади мене в земельку. Я вже готова. І вона потім порадує нас зеленими цими стручечками смачними. А ще, дітки, ви можете поспостерігати за рухом в природі самі. Погляньте, спитайте в матусі, чи можна взяти, наприклад, горох чи боби. Візьміть, будь ласка, наприклад, кришечку я взяла. Взяла ватку. Треба дуже-дуже добре змочити ватку, насипати, що у вас є, горох, боби. Ви можете, наприклад, насіння, може у вас кабачки є, я знаю, що в деяких є у вас дачі, І щоб вони проросли, то відмінно треба покласти, щоб вони і отак зволожити знову. І кожного дня неодмінно слідкувати, щоб ось ця кришечка, вона була завжди вологою. І тоді поспостерігайте, що ж станеться. Я поклала зернятка пшениці, і потім вам покажу, та що ж з нею станеться, чи проросте вона, чи ні. Давайте, дітки, пригадаємо. А що ще? Ми пригадали, що неодмінно потрібна водичка для того, щоб проросла пшеничка. А що ще треба? Так, дітки, підказочку зроблю. Якщо я візьму та поставлю у шафу, чи добре проросте моя пшеничка? А це ви можете зробити вдома і поглянути, як вона себе буде поводити. І поглянете, як будуть змінюватися росточки, якщо забути полити, що трапиться з цими росточками. А ще, дітки, хочу вам показати. Я взяла, це, дітки, такий перчик. Бачите, який він? Кругленький чи продовгуватий? Кругленький. Це гіркий перець. І погляньте, посадили в земельку, ось вже з'явився росток з такого насіння. В світло-зеленому горщику низький перчик, а в коричневому який? Правильно, високий. Як ви гадаєте, де я тримаю перчик? Десь у шафі чи на підвіконні? Звичайно ж, я виставляю на підвіконня. Зволожую, бризгаю водичкою на листочки, підпушую земельку. Все, як ми робили в садочку. І погляньте вже,
які в мене вже росточки. Просто з такого насіннячка. Ви так само можете проекспериментувати і подивитися. Цей перчик можна не висаджувати потім на город, а цей перчик буде вас радувати на підвіконні. Так ви можете висадити, наприклад, петрушечку або листя салату. Може, базилік у вас люблять в сім'ї. Будь ласка, експериментуйте, потім сфотографуйте і покажете, що ж у вас там проросло, добре? І ви побачите, як відбувається рух в природі. Дуже повільно, поступово, ось таким чином відбувається рух в природі. А ще, дітки, з Тарасиком ви можете зробити завдання в зошиті, сторінка 65. Де він дуже розумний хлопчик, і він знає, де ж тваринки мешкають. Бо тваринки – це ж також частина природи, да? Тут і тваринки, і пташки, і неодмінно треба їх поселити в свої домівки. І в нори, і в гнізда. Сторінка 65, завдання номер 3. А дітки, послухайте, будь ласка, що ж буде звучати. І водичка дзерчить, напевно, десь струмочок в лісі. І пташечки співають. І це все, дітки, також це природа. І різні тваринки теж там в лісі проживають. І теж там все рухається. І зараз ми з вами зробимо таку цікаву поробку. Але перед тим, як щось виконувати, давайте ми підготуємо наші реченята, щоб вони були слухняні. Добре? Станемо струнку, руки в боки, пострибаємо, як сороки, як сороки білобоки. Стрибу, стрибу, скоки, скоки. Ходять чаплі по болоту. Хоть пильно дивляться у воду, а над ними журавлі полетіли угорі. Горобчики, пострибайчики, цінь-цвірінь, цінь-цвірінь. І зернятка поклювали, цінь-цвірінь, цінь-цвірінь. Ми з вами сьогодні говорили про птахів, про різних тварин, про природу. Все, що навколо нас рухається. Давайте ми пригадаємо, який зараз місяць? Травень. Все простає, багато травички з'являється. І я вам пропоную зробити дерево, яке вже виросло. Ось погляньте, яке в мене високе дерево. Я намалювала стовбур олівцем, потім зробила обривною аплікацію стовбур, на шматочки порвала, як ми завжди робили, і приклеїла. Намалювала гілля, травичку, але ж діти, далі хочу вам показати рух в природі. Що ж там відбулося? Так, дерево в нас вже підросло, а на нашій гілочці з'явилися маленькі пташечки. Вони прилетіли і хочуть тут оселитися, і хочуть, щоб у них народилися малесенькі пташенята. Для цього вони постягували гілля, гілочки тоненькі і товстенькі. Я роблю дітки,
ось такі ковбаски. І на гілочку прикріпляю. Це ковбаска, це наче маленька-маленька гілочка. Пташечки ж вони маленькі, отже вони і прилетіли, і гілочки свої постягували. Ви можете намалювати форму гнізда. А де пташечки в нас живуть? В гнізді чи в норі? Наші пташечки живуть в гнізді. Да? Ви можете порівняти короткі, довгі і найдовші зробити ковбаски. Ось у мене коротка. Тепер довга. Коротка. Тепер треба довгу. Можна з'єднати дві короткі і вийде довга. І потім найдовшу зробити ковбаску. І все це поєднати ось таке гніздечко. Вони міцно між собою прикріпляють частинки. Гілочки вони просто переплітають своїм маленьким дзьобиком. Зараз я вам покажу. Коротка, довга і найдовша. Подумайте, може ваші пташенята та вже в гніздечку знесли маленькі яєчка, то їх можна зробити, наприклад, з ватки, шматочок ватки приклеїти. Так, тепер я найдовшу роблю. Ось так. І надаю форму. Зараз я вам покажу. Ви пальчиком просто притисніть і придаєте форму гніздечка. Ось таке в мене гніздечко вийшло. З коротких, довгих і найдовших ковбасок. Так, гніздечко готове, але ж необхідно ще й мешканців поселити. Я просто намалювала пташечку. Давайте ми пригадаємо, з яких частин складається пташечка. В неї є ще голова. Голова може бути кругленька або продовгуваста. І ще в неї є ще тулуб. Тулуб, подумайте, або кругленький, або продовгувастий. І у пташечки, може, у нас чарівні пташечки, вони можуть бути різних кольорів. Я намалювала пташечку і тепер просто вирізаю по контуру форму пташечки. І якщо я покладу один на один, два кольори, то скільки в мене вийде? Пташечок вийде більше. У мене зараз я виріжу і вийде дві пташечки. Неодмінно треба передати форму пташечки. Бачите, я поклала два листочки, у мене вийшло дві пташечки. Ось такі яскраві, гарненькі. Оченята ви можете пташечкам, погляньте, якщо я їх розміщу, одну, наприклад, в гніздечку, а інша пташечка прилетіла. І можу своїй пташечці, наприклад, в ротика, може, зернятко вона принесла, бо одна ж пташечка, вона сидить і чекає, коли ж прилетить інша пташечка. Своїм пташечкам крильця я просто домалюю, оченятка домалюю. Ви можете приклеїти оченятка. Зернятка можете їм, дзьобика.
Так. Ось так. І пташечка прилетіла. Вона ще й малесенькі зернятка в дзьобику принесла. А може вона зелененьку травичку принесла в дзьобику погодувати свою пташечку, да? Це ж сім'я, пташина сім'я. В неї в ротику маленький-маленький росточок пшенички. Ви подумайте, як ви хочете розмістити одну пташечку в гніздечку, а може вони тільки носять гілочки, тоді вони будуть просто в польоті тоді будуть розміщені. Ви подумайте, як ви хочете, да? Ось так, може просто в польоті, так? Тоді крильця розставлені. А може одна пташечка ось так сидить, а інша прилетіла і хоче підгодувати свою пташечку, да, маленьку. Бачите, одну зелений росточок принесла. Квіти можете домалювати, тому що зараз весна і багато різнокольорових квітів. І червоних, і синіх. Будь ласка, можете просто ось так пальчиком домалювати цяточки, щоб було видно, що в травичці є квіти різного кольору. Тож, будь ласка, дітки, фантазуйте, робіть експерименти, фотографуйте, робіть поробки. Чекаю на ваші роботи, дітки. До побачення!